Доброго ранку. У прямому ефірі телеканалу «Я Одеса» новини. Про найголовніші події життя одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. Сьогодні близько 5 ранку до санаторію «Лермонтовський» зайшли люди у військовій формі. Вони заблокували здравницю, не впускаючи до неї працівників. Про це повідомляє інтернет-видання Українська служба інформації. Військові разом зі співробітниками виконавчої служби зайшли до оздоровниці, щоб виконати рішення про передачу санаторію Міноборони. Директор санаторію Дмитро Антипов стверджує, що військові побили його і кількох співробітників, коли вони намагалися прорватися усередину. Зараз вхід до Лермонтовського блокує кордон поліції. На місце прибули співробітники санаторію, громадські працівники і близько 100 одеситів, стурбованих долею оздоровниці. Ми зараз вчиняємо певні дії, виконуємо рішення міністра оборони. Чому в 6 часов утра? Є робоче время. 9 часов. У нас певне розпорядок. Це у нас розпорядок дня. Наш. Міністерство оборони. У підсумку Дмитро Антипов попросив працівників Лермонтовського розходитися по домівках, аби не простоювати на морозі. Само ж керівництво планує звертатися до Генпрокуратури. Близько півдні мають на меті зібрати прес-конференцію. На місці подій працюють наші кореспонденти. Подробиці дізнаємось у наступному випуску новин о 13:30. Сьогодні об 11:00 у Київському районному суді Одеси відбудеться засідання по справі Максима Литвина, обвинуваченого у жорстокому поводженні з тваринами. У справі є 4 свідки, яких мають допитати сьогодні. Минулого разу Київський райсуд залишив Максима Литвина на 60 діб у СІЗО. Прокурор Павло Майоров наполягав на проводженні міри запобіжного заходу. Адвокат обвинуваченого Микола Рейда був проти та просив суд про будь-який запобіжний захід, окрім тримання під вартою. Суддя підтримав сторону обвинувачення. Щоб продовжити строк запобіжного заходу, буде тримання під вартою 60 діб. Мені стало відомо, що він підтверджує свою позицію в тому, що нічого подібного, що йому інкримінується в обвинувальному акті, він не скоював, тобто злочин не скоював і перебуває під вартою незаконно. Тому прошу відмовити у клопотанні сторони обвинувачення. Від вас теж сроком продовжено запобіжного заходу. Зустрінемося вже в січні місяці. Учасники процесу попередньо домовилися, що 7 лютого відбудуться дебати сторін та винесення вироку. Нагадуємо, раніше у 37-річного чоловіка було 4 судимості за крадіжку, грабіж, зґвалтування та вбивство. За інформацією прокуратури, у разі доведення вини чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Наші кореспонденти будуть присутні на засіданні суду. Подробиці дізнаємось із наступних випусків. У Київському районному суді сьогодні відбудеться ще одне засідання по справі екс-директора дитячого спортивно-оздоровчого табору «Вікторія» Петросу Саркісяну, якого звинувачують у службовій недбалості, що призвела до загибелі людей. Під час минулого засідання суд відмовив у долученні до справи нового свідка, про якого заявив адвокат потерпілих дітей Микола Стоянов. Останнє оголосив відвід судді Чаплицькому. На засіданні допитали одного свідка Сергія Бурдейного, начальника караулу 6-ї пожежно-рятувальної частини Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області, який першим прибув на місце пожежі. За його словами, у пожежній водоймі було недостатньо води для організації гасіння пожежі, довелося шукати інше джерело і тягнути воду здалеку. Він також підкреслив, що працівники табору були охоплені панікою, ніхто не міг доповісти про проведену евакуацію дітей. У той же час колишній директор закладу Петро Саркісян заперечив покази Бурдейного щодо неможливості скористатись пожежною водоймою для гасіння вогню і провини своєї не визнав. А вас взяли і закрили в тюрму, не доказав вашу виновність. Це законно, скажіть, будь ласка? Ведь експертиза була. Експертиза не змогла определити, з чого пожар. Після цього вже заказали потерпівшій другу експертизу. Але все одно, якщо не змогли доказати мою вину, чому мене закрили в СІЗО? На всякий случай, як я потім услышав. На всякий случай директора закроємо, а там посмотрим. Також на цьому засіданні суддя відмовив адвокату потерпілих дітей Миколі Стоянову у залученні нового свідка.
обосновал отказ тем, что сведения не внесены в ЕРДР по факту его заявления. Опять же, ни одна норма в Уголовно-процессуальном кодексе не говорит нам о невозможности вызова и допроса свидетеля в том случае, если он сообщает какие-то сведения о совершении преступления. Тем более, что это преступление полностью охватывается тем пределом судебного разбирательства, который установлен обвинительным актом, на основании которого мы слушаемся судебного разбирательства. Нагадаємо, пожежа у дитячому таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини, учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинули троє дівчат. Сьогодні о 14-й годині відбудеться відкриття нового арт-об'єкту – скульптури, виконаної у стилі пост-античності і неосоцреалізму. Художник розповідає, що на створення скульптури вплинув міф про Дафне. За легендою, переслідувана закоханим в неї Аполлоном, вона попросила допомоги у Зевса, який перетворив Дафну в лаврове дерево. А сучасну інтерпретацію автор залишає на суд одеситів і гостей міста. Арт-об'єкт встановлять на розі вулиць Інглезі, 6В і Корольова. До відкриття роботи творець тримає у секреті, як вона виглядатиме. Наші кореспонденти побачать усе на власні очі і розкажуть нам у вечірніх новинах на каналі UA Одеса. Коробка із живим сюрпризом. Мешканці однієї з одеських багатоповерхівок на вулиці Сахарова зателефонували до поліції та повідомили про підозрілий предмет. Він знаходився в одному з під'їздів. Про це повідомила прес-секретар патрульної поліції Одеси Алла Марченко. На місці інспектори виявили пакунок з коробкою всередині і записку. Цитуємо: «Допоможіть, будь ласка, не трусити і не перевертати». Після цього охоронці відчули шарудіння у коробці та заглянули всередину. Там знаходився маленький хом'ячок. За словами прес-секретаря поліції, заявників настільки розчулила ця подія, що вони забрали пухонастика до себе, пообіцявши піклуватися і оберігати його. На цю годину у мене вся інформація. Побачимось у наступному ефірі о 13:30. Приємного вам ранку та вдалого дня!